13.09. Дай він пару чоловік всередину, бо не можуть вантозаки розсадити. Дадуть допомогу всередині автозака. 15-й прийняв. Хорошо, спасибо.
Прошу звати. Посадили? Да, посадили. Поїхав, Сусан, поїхав.
американський флоріз і вперед. Я прийняв. Що ми на 9? Готов. Інститутський теж вверх, треба трохи зачистити, оставить. Прийняв. Контролируй наші площі. Сходимо на
даний ситуації прибувають підрозділи «Беркут», як прийняв проєкт. Я прийняв. Мобільний телефонний зв'язок не працює. Я так і зрозумів. Переходимо по Хрещатику поверху. Дорожі, блядь, переходь!